Який? Агапі. Ясно, добре. Ну, я можу довго там не до влазити десь. А де це начальство? В Соборі. В Соборі знаходиться. Ну, добре, підемо в Собор. Я нормально, ми, ребята, нас теж там пожлі всі. Ну, ти не хочеш поставити після медалі. Це таке страшне. Агапі, він не прийде. Окей, the don't allow press in. Давай його знайдемо і візьмемо інтерв'ю, хай нам розповість. Because you know that these people, it's a really scary situation in Kyiv because it's як буде лікар? Лікар? Ну, англійська. Medicine people, they can be arrested for helping people. So now you see this really unique situation. We see this car from state medicine care. It comes to Mikhailovsky Cathedral. It's not going to normal hospital. It's not going to normal hospital because it's too dangerous to bring people to normal hospital. Зараз ми бачимо унікальну ситуацію, коли швидка допомога привезла, я так розумію, потерпілого до Михайлівського собору, а не в нормальну лікарню. Чому це так стається? Тому що в нормальній лікарні буде небезпечно для них. І ми так трошки показуємо, не показуємо номери цієї швидкої і не дуже там сильно показуємо конкретики, тому що, можливо, для цих людей, які допомагають зараз медикам і потерпілим, це може коштувати роботи. Але ось такі медики, бачите, не всі ще перевелися. Існують люди і в швидкій допомозі, які дійсно допомагають. Okay, we don't show any more faces and numbers of this on this car because it can be dangerous for these people who helps Майдан. Окей, давай знайдемо Агапіта і з ним поговоримо. Я можу сказати. Давай, добре, почекаю. Я сподіваюся, що Міша зможе нас познайомити з ченцем з Михайлівського собору, який нам розповість, чому сталося там саме так. Ми маєте зрозуміти, що оця будівля, яку ми бачимо зараз по центру, яка визирає трошки за стін Михайлівського собору, це Міністерство внутрішніх справ. Ця церква, Михайлівський собор, знаходиться в центрі такого дуже заможнього кварталу. В соборі десь, мій хлопці сказали, на Агапіті. Агапіт. Агапіт – це ім'я такого, або Влавський також лікувальник, великий цілитель який. Добре. Я хочу сказати, що все в центрі провладного якогось кварталу є осередок якогось спротиву, і це оцей Михайлівський собор. Ось так. Зараз ми зайдемо в Михайлівський собор. Я не знаю, з камерою можна вступити? Не знаю, ми такий раз і зайдемо. Просто як тушки, як останні, розумієш, жлоби. Стаємо на ізьомку. Короче, на сколько? На троїх чи на чотирьох? Є А як нам не зайти? Що ви хочете? Це я. Доброго дня. Ми сьогодні бачення. Ми хочемо з вами поспілкуватися на тему допомоги Михайлівському собору. Ні, ми нам поспілкуватися. Це ви зараз вирішили прийняти сюди людей? Ну ви маєте нас уже знати, ми тут давно ходимо. Що ви хочете? Ну нас теж полили все таким. Ну ми хочемо трошки, щоб ви нам розповіли, що саме це зараз відбувається, і можливо сказали киянам, що чим вони можуть допомогти. Ви ж бачите прекрасно. Можна вас показати? Ні, не потрібно. А можна, що можна, ми можемо, щоб сюди принести, щоб дати об'явлення киянам? Ну да. Щоб сюди треба. Сюди здорові. Сюди приносять усе. Починаючи від медикаментів і закінчуючи одягом. Одяг, медикаменти, їду, так? Так. Все необхідне, що потрібно зараз для тих людей, які на Майдані, які тут у нас у Соборі.
є поранені. Ну я так зрозумів, що сюди треба приносити те, якщо б лежала у мене дитина або брат. Хворий і, мабуть, приносити все те, що ви принесли для своїх дітей, для своїх братів, для своїх сестер. Дякуємо. На здоров'я. Дякуємо. So, we just have spoken with Agapit, father Agapit, I don't know how it's really in English. He don't want to speak it for camera, but he means he tell us what they need in Mikhailovsky Cathedral. He says, imagine your brother is in hospital. You must understand, in Ukraine, if somebody is in hospital, you must bring all stuff from home because you don't get help in hospital, medicine or eat or something. And he says, imagine your brother is in hospital and you all what you will bring to him, bring it here. So now in Germany. Wir haben jetzt mit diesem Priester gesprochen, Priester Agapit, der hier ist Chef ist, und er hat uns erzählt, er wollte nicht vor Kamera sprechen, aber hat erzählt, was die Kiewer hierher bringen könnten. Er hat gemeint, stellt euch vor, dass eure Kinder oder ihr Bruder im Krankenhaus ist. Alles, was er braucht, brauchen wir hier. Ihr müsst verstehen, dass in der Ukraine, wenn jemand im Krankenhaus ist, dann muss man Medizin, Klamotten, Essen, alles hierher bringen, weil das, was man im Krankenhaus kriegt, das ist schlechte Qualität und traurig. So viel von Mikhailovsky Kathedrale. Ich möchte nur sagen, dass es hier eine sehr angenehme Atmosphäre ist. Es ist nicht so, keine Ahnung, auf Maidan ist es irgendwie sehr tragisch. Und hier ist es nur wie in der Kirche. Я зараз запитаю, ну що, хлопці, ми щось знайшли? Ні, я десь ще не іскав. Сейчас ми охрани спросимо, де журналіста, що розказує. Давайте. Окей. Jetzt versuchen wir diesen Platz zu finden, wo man gestern einen Journalist getötet haben. Okay, und wir schauen uns um hier auf den Straßen, weil es gibt Gerüchte, dass gerade von hier Berkut gleich kommen wird, um Leute am Maidan zu vernichten. Das